І так, всім привіт! Сьогодні будемо відстрілювати пулю болт на точність на 50 метрів і на кучність теж. Зараз ми стріляємо двома отакими от болтами. Це, скажімо так, шершава, но плоска головка, вони по 31 граму. От. А следующая партія буде. Пулі теж болт по 34 грама, але в них головна часть, вона в них теж плоска, але вона в них рівнесенька, гладесенька, як зеркало ж блищить, можете бачити. Всі патрони зроблені на CSB 2, всі в пиш-контейнерах, по-моєму, 28 грам, якщо не ошибаюся. І так, поїхали. Давайте спочатку три пулі з... Порох уже багато не згорів, що... три пулі з хорошим, гладеньким началом. Циліндр, температура, кому інтересно, десь 8-10 градусів, 50 метрів. Йдемо дивитися. Ну, результат, звісно, так собі. Ось перше попадання. Ось друге і третє попадання з 50 метрів. Це цей лісик, де ми колись отстрілювали дробь. Ну, як вам сказати, в принципі... Ну, що в принципі? В принципі, дуже рандомно поки пуля виходить. Но зато... Убойна, наверно, що бомба просто. Таку от доску соснову на вильот. Просто, звісно. Головне, яка рівненька отверстя, значить вони прилітають рівно, більш-менш рівно. Но коли вони улітають от туди десь вдаль, вкрай, вони так прикольно свистять, що ви тільки чули. Ну ладно, йдемо відстрілювати другі пульки. Так, зараз ми чекаєте ще секунду, що ми ще не зробили. Нам треба оці отверстия по... Тут у мене маркер був. Звісно, прошу вибачення, може вітер дуже сильно задуває. Ну, така от погода у нас зараз настала. Так, замальовуємо ці отверстия. Раз, два і три. Все, йдемо далі стріляти. І три з шершавою головною частю, теж пулі болт. Все те ж саме, 50 метрів. Все, як було в прошлий раз. Ну, ідемо дивитися. Ну, в общем, з шершавою поверхністю прилетіла тільки одна із трьох. Значить, якщо гладенька поверхність, летять лучше. Ну, значить, відмічаємо той результат, який в нас вийшов. Що поділати? Опа! Оп!
Все, йдемо, значить, пробувати зараз пульки з круглою головою. Теж пулька болт. І так, слідуючих і останніх на це відео у нас іде два патрони з круглою головою. Пуля болт 33 грама, 1,8 грам пороха CSB-2. Дивимося, як летять вони. Но трошки з маленькою відмінністю, вони складені не на пиш-контейнері, а на контейнері і на пробці. А вмісто обтюратора йде картонка. Дивимося, як вони полетять. Скажу зразу, жодна не попала в мішень. Одна пішла дуже сильно вліво, а друга пішла дуже сильно вниз. Впали всі примерно перед мішенью. Не знаю, що так, але отак от вийшло. В общем, всім дякую за перегляд відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення.